знаєш, ти не згоріли, блядь. Так да, кажу, от не маленький. Невеличкий такий репортажик, блядь. Неподалік Колдінга. З'їзд 65-й. Згорівша беха. Це її двигун. Ну, нормально так. А це ж її тут і спали. Це ж її тут і спалили, блядь. Тут же ж вона і горіла, блядь. Йобнуться. Пиздец. Бампер, блядь. Так от нормально. Ну, блядь, титани. Титани чого стоїть?